Пагорб Слави остаточно декомунізований. 26 квітня за допомогою спецтехніки звідси забрали скульптури партизана і бійця Червоної армії та барельєф на військову тематику. За словами істориків, цей комплекс підлягав обов'язковому усуненню відповідно до закону про декомунізацію. Якщо ми подивимося той барельєф, який був біля великої скульптури, там були і партизани, і були совєтські воїни, і були і діти, яких вони якоби визволяли. Цей монумент підпадав під закон про декомунізацію, і його зняли правильно. Він морально заважав, тому що цей монумент – це радянська історія, яка повинна була забратись з пагорбу Слави і взагалі з місць, а мав бути в музеї. Відтак Рівненський міськвиконком ухвалив рішення прибрати ці скульптури та вніс їх у відповідний список. За словами секретаря Рівнеради Віктора Шекерзяна, таким чином усі великі об'єкти радянської спадщини, що перебували на балансі міста, були декомунізовані. Разом з тим сподіваються, що ці скульптури зможуть тепер принести користь, а саму локацію після війни хочуть перетворити на місце пам'яті наших сучасних героїв. Уламки ми віддали на лабораторію для того, щоб все-таки здати його на металобрухт. І за ті кошти, які отримали, наприклад, трест, ми хочемо придбати дрони і передати нашим військовим. Що стосується самої стіни, вона відновиться, буде в такому самому орієнтовному кольорі, як вона зараз є. І таким чином будемо чекати після закінчення війни, можливо, в когось які з'являться ідеї наших істориків чи науковців, яку запропонують цікаву ідею. Можливо, хтось із людей теж захоче долучитися до саме, що тут можна зробити. Для того, аби прибрати величезні пам'ятники, довелося залучати працівників одразу кількох комунальних підприємств. Зокрема, трест зеленого господарства, який є балансоутримувачем пагорбу Слави. Ми, як комунальне підприємство, трест зеленого господарства, є балансоутримувачем парку Слави. Звичайно, що під час демонтажу цих пам'ятників нас залучили як балансоутримувачі. Також ми надали свою техніку в кількості 2 одиниць і 4 працівника допомагали виконувати ці роботи. Також на допомогу прийшли і працівники спецкомбінату. Вони долучилися до обрізки металевих кріплень та надали свою техніку. Залучено 4 чоловіка наших і одна машина, яка допомагала демонтувати даний пам'ятник. Ще надалі працюємо, але робимо все, що від нас залежить. Найближчим часом на цій локації приведуть до ладу газон, який дещо зіпсувався під час робіт, а також стіну, аби вона мала належний вигляд. Разом із тим зазначається, в післявоєнний час на пагорбі Слави планують зробити музей нашої української історії. Ангеліна Бурак, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.